Всім привіт! Це проект без цензури для порталу Цензор.нет та я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Підписуйтесь на кращий проект української аналітики в Ютубі. Це відео буде про Володимира Зеленського, але ми не можемо не згадати про Зе-десант особливого призначення, який проводить 2 доби на Донбасі. У попередньому випуску ми вже розповідали, яких гумових виробів напихали їм ветерани і волонтери прямо на вокзалі Краматорська, а зараз буде м'якітка про містера Піткіна на ім'я Олексій Леонов. 2 тижні тому одеський слуга народу Леонов нахвалював гаранта за те, що перемир'я на Донбасі вже є таким доконаним фактом. Це ж було вже. І мир, начебто, за побажанням Зеленського там буяє повним цвітом. А ось що сталося, коли Піцайоло уперше виїхав на фронт і наробив там пафосних селфі. А трапилось там таке, що цього депутата забрали буквально на одну ніч у 54-ту механізовану бригаду. І показали там Зе-обранцю Кузькіну мать. А насправді, у яких умовах і як працюють на війні справжні військові. Сам герой уже повидаляв усі свої фейсбук-пости, які фактично перекреслюють брехню Зеленського про тотальне перемир'я. І зацитуємо героя, як він це написав раніше. «Попав 54-ю воєнізованою бригаду під руководство командира розвідгрупи Кирилла Кирилловича, позивної К-2. Вибрав позицію на ближайшие сутки. Отправился в найбільш опасну зону, где враг максимально близко, до противника 130 метров. Нас разделили по одному. Ночь провели с нашими военными на позиции. За время пребывания по нашей позиции было выпущено 4 снаряда. 2 раза из подствольного гранатомета и 2 раза из РПГ. Слава Богу, все живы. Военные говорят, что провокации происходят ежедневно». Що цікаво, що бригаду, в якій Леонов провів цілу ніч, він назвав 54-ю воєнізірований. Вот это поворот! Тобто, лише одним постом, лише один депутат Леонов перекреслив усю брехню Володимира Зеленського, яку він, до речі, востаннє озвучив на День захисника Вітчизни, про те, що начебто дотримання тиші – це головна перемога української армії взагалі на війні. І можна тільки здогадуватися, що б насправді розповіли такі слуги, як Олексій Леонов, якби провели у таких бригадах на передовій бодай тиждень. Горизонт в перспективі, як то кажуть, бомба. Літаки літять, будемо всіх бомбити. А зараз повертаємось із Донбасу до Києва, де президент Зеленський давав пафосні інтерв'ю. Тут треба визнати, що його боротьба з українськими олігархами досягла такого апогею, що одночасно ексклюзивне інтерв'ю Володимир Зеленський давав каналам Фірташа, Ахметова, Коломойського та Пінчука. І, до речі, прямо в кращих традиціях своїх попередників. Хоча 20 травня цього ж таки року президент клявся, що й ноги його не буде на таких подібних інтерв'ю на каналах олігархів. Коли ви побачите, що на всіх каналах будуть казати, що наш кормчий, товариш Зеленський, значить, смог п'ятилетку, а от дать би йому ще змінити Конституцію і ще літ 20 поработати, тоді піши пропала, Юлія. І як то бачимо, не тільки збрехав, а і збрехав по-крупному, тому що це інтерв'ю відбувалося у мармуровій залі. Ну, щоб було, мабуть, по-багатому. Остановіться! Так от, поки слуга народу Леонов на власній шкурі відчув особливості перемир'я на Донбасі під РПГ, Зеленський уперто, як попуга, повторює про те, що нам необхідна вільна економічна зона на Донбасі. І це начебто принесе бажаний мир на цю територію. Що стосується впровадження вільної економічної зони для Донбасу, не окуповану. Це важливіший момент, я вважаю, для завершення війни. Тому що впровадження цієї зон цієї системи для Донбасу не окуповано, повірте мені, я, ну, скажімо так, не те, що повірте, у мене є таке відчуття, що прийдуть туди великі гроші, які зможуть зробити все, щоб Донбас зростав. І це буде великий вплив на людей, які живуть на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Вони будуть бачити. Тільки от хочеться сказати Володимиру Олександровичу, що прості люди з окупованих територій взагалі нічого не вирішують. І справжні економічні зиски з цієї вільної економічної зони на Донбасі можуть отримати лише 2 воєнізовані угрупування під керівництвом російських військових сил.
Як то кажуть, спитайте особисто у Леонова, якому вистачило ночі у 54-й механізованій бригаді. Можна поїхати за місто на шашлички. І ще одна сумна особливість Зеленського, яка прямо кидається у вічі, коли ти дивишся отакі інтерв'ю. Наш президент донині живе в російській парадигмі. І подекуди, на жаль, його не відрізниш від оцього екс-президента. Тому я за мирне урегулювання. Особливо враження посилюється, коли ти бачиш, що телезірки оці паркетні, які прийшли брати інтерв'ю, ті самі, що й 10 років тому. І дуже сумно, що в 2020 році, коли у нас триває війна на Донбасі, президента України Володимира Олександровича цікавить усе, що завгодно. Це і пошукати мир в очах Путіна, це і пошукати мир на Донбасі, це і подбати про громадян окупованої території. Не було лише нічого сказано, як він буде піднімати економічний добробут підконтрольної території і громадян, які завжди лишались вірними Україні. Одразу після цього інтерв'ю Зеленський поїхав на Донбас. І тут варто сказати, що досвід його ж слуг народу чітко вказує, що президенту треба на цій території не борщів на метах їсти. А бодай на один день відірватися від Андрія Єрмака і попасти в розпорядження Кирила Кириловича із позивним К2. Щоб від російських обстрілів на передовій і бажання організувати чорну валютну діру на Донбасі не лишилося і сліду. Щоб від російських обстрілів бажання помиритися із Росією і організувати чорну валютну діру на Донбасі, як рукою зняло. Це був проєкт «Без цензури» для порталу «Цензурнет» та я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте підписуватись на нашу сторінку у Ютубі, лайкайте і коментуйте наші відео. І не забувайте, нічого особистого, тільки факти.